Замість оперативної наради на інспекцію містом. Традиційна Чорна п'ятниця змінила не лише формат, але й день обстеження. Відтепер міський голова спільно з комунальниками інспектуватимуть кожен мікрорайон Івано-Франківська на початку тижня. Бо так, каже очільник міста, зручніше та ефективніше. Цього вівторка під прицілом БАМ. Цей мікрорайон дуже сильно змінився. Якщо за 10 років взяти, то я пам'ятаю, тут тільки болото було, таких якихось речей не було, все-таки багато що вдалося зробити, але ще є робота, яку треба робити. Ну і дуже важливо, щоб люди, розумієте, коли люди живуть, все-таки коли є благоустрій, вони самі хочуть тягнутися, щось робити. Тобто десь посадити квіти, десь посадити дерева. Тому це навіть в психологічному плані дуже важливо. Стараємося, щоб в кожному районі щось змінювалося, і навіть у цей непростий рік, але люди відчували, що місто динамічно розвивається, рухається вперед і робляться роботи. Пройшлися дворами через заклади освіти, садочок, додарок та початкову школу номер 9. Тут міський голова доручив облаштувати доріжки та впорядкувати простір довкола, щоби діткам та їхнім батькам було зручно і комфортно. Окрім того, звернув увагу комунальників на дрібні недопрацювання, як то чистка дерев чи прибирання території біля смітників. Визначили і перелік масштабніших робіт, зокрема ремонт міжбудинкових проїздів. Ми обійшли наші двори, подивилися, які у нас є проблеми. Найпроблемніші ми домовились, що будемо найближчим часом робити. Це вулиця Дорошенка, 18, міжбудинковий проїзд. Біля церкви у нас є проблемні участки, де ми плануємо там забрукувати. Також домовились облаштувати дитячий майданчик на вулиці Мазепи, 167, корпус 3, 4, 5. Самий головний об'єкт на даний момент – це є вулиця Дорошенка, 18, 22Б. Це є, скажімо, міжбудинковий проїзд, який з'єднує там вулицю Сухомлинського, Мазепи, Дорошенка. Він є в дуже поганому стані, там є нагальна потреба його відремонтувати. На виконання дрібних ремонтів до місяця часу, цього переконують у профільному департаменті, цілком достатньо, щоб полагодити, прибрати, покосити та облагородити території. А вже складніші роботи обіцяють завершити до середини літа. До 3 місяців загалом ці всі об'єкти реально абсолютно зробити. А що стосується інших всіх таких дрібних доручень, як там ямку залатати, там лавочку поремонтувати, дерево підв'язати чи там траву покосити, ну воно робиться, так? Тобто ми сьогодні ходили і бачили, там десь прибирають, там косять, там сміття вивозять. Комунальні служби в силу того, як вони сьогодні можуть в цих умовах працювати, за тими тарифами, які є, вони цю роботу виконують. За кілька тижнів інспекція на чолі з міським головою знову повернеться у цей мікрорайон із перевіркою, як поралися комунальники із своїми завданнями. Наталя Озвик, Віталій Магалатій, телеканал 402.